Привіт, друже! Зараз я покажу тобі, як встановити отакий от ярличок на свій телефон. Не треба встановлювати жодних додатків, це можна зробити як на айфонах, так і на андроїдах. Погнали! Найперше, що треба зробити, це зайти на сайт, ярличок якого ви хочете додати. Якщо ви на андроїдах, то відкриваємо, звісно, Chrome, вибираємо будь-яку сторінку, яку ви хочете додати. Якщо ж ви на айфонах, то вам треба відкрити Safari. Робиться це через неї. Скажімо, ми вивчаємо англійську мову і хочемо додати цю сторіночку. Просто натискаємо ці три крапочки праворуч згори і бачимо кнопочку «Додати» на головний екран. Якщо ми її натиснемо, то ярличок додасться нам на екран. Якщо ж ви на Safari, то внизу, ви трошечки тут натискаєте, у вас є внизу така менюшечка. Натискаєте на неї, і у вас так само з'явиться «Додати на головний екран». Там проскрольте трошечки. От і все, давайте це зробимо. Три крапочки, додати на головний екран. Тут ви можете змінити ім'я, можете погодитись з тим, що є, наприклад, Multi Speaker, або написати, знаю, я обожнюю англійську, і натиснути кнопочку «Додати». Ось і все, ярличок з'явився на вашому робочому столі. Натискаючи на нього, ви одразу потрапляєте на сайт. Дуже зручно, жодних оновлень не треба, жодних завантажувань додатку не треба, тому що ви одразу напряму працюєте із сайтом. Все, користуйтесь. Гарного вам навчання!